20-та година останнього понеділка серпня. Підсумок ще одного дня війни і масованого удару по країні. Від фактів СІТВ та Вікон СТБ я Тетяна Висоцька. Вітаю сьогодні у випуску. Україна оговтується від чергового масованого обстрілу. Відночі росіяни випустили понад сотню ракет різних типів та стільки ж дронів. Цілили в критичну та енергетичну інфраструктуру по 15 областях. Є жертви. Які ще наслідки терору? Ситуація на передовій складна. Ворог атакує, не шкодує ні живої сили, ні техніки. Найважчим залишається Покровський напрямок. Пряме включення зі Східного фронту та ексклюзивне інтерв'ю комбрига з Курщини. Молодь обирає за кордон. До вишів подали заяви на третину менше охочих вчитися вдома, ніж торік. Результати цьогорічної вступної кампанії у цифрах та коментарях. Коли культура – теж зброя, як і чому? Світ не знав і недооцінював нашу культуру, на відміну від російської. І як це виправити? Чи можлива робота над помилками? Сьогодні Україна пережила один з найбільших ракетних обстрілів за всю історію широкомасштабного вторгнення. Тривоги розпочалися близько 3-ї ночі і з невеличкими перервами тривали подекуди до 16-ї години дня. Росіяни цілили в енергетичну інфраструктуру та є вбиті 5 загиблих, 47 поранених, з них 4 діти. Зруйновано житлові будинки, промислові об'єкти та пошкоджена енергетична інфраструктура. Загалом постраждало 15 областей. Багатоквартирний будинок пошкоджено в Луцьку. Одна людина загинула, 5 поранені. На Житомирщині загинула жінка, ще 3 травмовані. Загорілися 3 житлові будинки. На Київщині постраждали 2 жінки і 5-місячна дитина. Пошкоджено 2 енергетичні об'єкти та 22 приватні будинки. Один знищений повністю. Одна з російських ракет влучила в Київську водосховище. Росіяни цілилися в Київську ГЕС. Очільник Київської облвійськадміністрації Руслан Кравченко заявив, що значних пошкоджень на дамбі у Вишгородському районі нема. Там уже відновили рух транспорту. Також вибухи лунали у Хмельницькому, Вінниці, у Дніпрі, Кривому Розі, Кременчузі, Запоріжжі, Харкові, Кропивницькому, Одесі, на Львівщині, Прикарпатті і на Тернопільщині. Як заявили Збройні сили Польщі, їхню територію перетнув повітряний об'єкт, ймовірно, безпілотник. Уламки шукають. За уточненими надвечір даними, під час комбінованого удару по Україні випустили 127 ракет різних типів та 109 шахедів. Збито 102 ракети та 99 шахедів. Президент Зеленський на засіданні Ставки наголосив, ворог застосував подекуди навіть касетні боєприпаси. Тож, дуже важливо, щоб наші партнери надали обіцяні системи ППО та ракети до них і долучилися до збиття російських ракет і дронів. Якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з наданими F-16 і ППО, це зберегло б більше життів. Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Для греблі Київської ГЕС загрози немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Про це написав Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації. Після того, як ворожі пабліки почали поширювати інформацію про руйнування гідроелектростанції внаслідок сьогоднішньої атаки. Ось відео, яке поширили наші телеграм-канали. Там видно падіння ракети у воду. Андрій Коваленко додав, порівнювати з Каховською ГЕС не варто. Там був підрив із середини. А росіяни використовують цю тему для нагнітання паніки. Загалом, за словами начальника Київської міської військадміністрації Сергія Попка, головною метою комбінованої атаки крилатих балістичних, аеробалістичних ракет та ударних дронів стали об'єкти інфраструктури. Причому на столицю крилаті ракети заходили після складних маневрів дуже щільними групами з різних напрямків.
Наша ППО збила на підступах до Києва 15 ракет і приблизно стільки ж дронів. На щастя, в столиці обійшлося без руйнувань. Однак постраждала область. Там є пошкодження і енергетичних об'єктів, і житлових будинків. Є потерпілі. Олег Корнієнко з подробицями. Це спальня в мене дитська, це діти тут в мене живуть. Це друга в мене дві дочки. Син, звісно, немає його тут. Ага, це всі вікна, всі да, будинку повилітали? Да, повилітали. Вона проводить екскурсію своїм будинком і ледве підбирає слова. Витираючи сльози, Парасков'я Миколаївна показує кожну кімнату у власному будинку. У жодній з них немає вціліло вікна. Жінка і досі дивується, як її родина залишилася живою. Чоловік, ми сидімо на дивані ранок, і тут, каже, чую, шумить щось таке. І він глянув, і його кидануло, він аж упав, аж зупинився коло літньої кухні. Вибухова хвиля була настільки потужною, що у дворі поосічене стареньке авто, господарські будівлі, а частина паркана зовсім відпала. Навіть собака оглухла, воно не може не балакати. Ми до неї балакаємо, воно не чує. Сам же епіцентр вибуху стався через дорогу. Відірваний паркана від самого будинку, майже нічого не залишилося, одні стіни, всередині все згоріло. Сам шахет, за попередніми даними, впав перед самим будинком і від нього досі залишилася вирва. А у тій вирві валяються залишки російського дрону з написом «Не братися» і рештки від мотора, який деренчав над селом. Місцеві кажуть, камікадзе цілеспрямовано летів на людську оселю. Оттуда з Білорусі. Вот, летело чорне, в общем, мопед такой, это, когда я его увидел, он сразу же за церковь, просто мы в сторону ушли, и тут и батюшка уже был, и присутствовал, и все со мной, и когда уже просто, ну, когда упало, ну, был взрыв. Все навколо одразу окутав чорний дим. Язики полум'я поглинали будинок, з нього вибігали мешканці, в чому були. Гасити полум'я бігли односельці. То ми ще вибігли, цей дрон пролетів над нами, теж їх збили в той стороні. І тоді ж вже мама десь минут через 10 перезвонила, каже, що у Ігоря хата горить. І це ж ми прибігли. То ви тушили, так? Ну, помагав, так. Врятувати будинок не вдалося. Росіяни перетворили людське подвір'я на суцільне згарище. І серед дитячих недопалених іграшок розгублено ходять вцілілі кури, собака. Частина хати належала доньці пані Олени. Вона ще на початку повномасштабки виїхала з дітьми за кордон. А тут господарював родич. Ми жили у Бучі. І зразу виїхали, коли це сталося. Приїхали, тут уже нічого немає, пожарні. Все вже згоряне, вже спасти нічого не можна було. Ви казали, там брат, так? Да, так, да, він якраз був з хазяйством займався на вулиці. І повезло йому, що він вовремя не знаходився в хаті. Натомість численні травми дістала сусідка. Вона у лікарні. Від вибуху шахеду в селі пошкоджено 11 будинків. Ще більше десятка садиб понівечено у інших районах Київщини. Обласна військова адміністрація намагається надати людям першу допомогу, аби ті залатали вікна і перекрили дах на перший час. Три людини зазнали поранень. Дві жінки і одна дитина, вона випала з коляски. Зараз всім їм надаються медична допомога, все буде добре з ними. Також, на жаль, в області зазнали ушкоджень два енергетичних об'єкти. Через дефіцит світла у області запрацювали пункти незламності. Так само після тривалої перерви вони відкрилися і у столиці. Ось цей розташований у одній зі шкіл оболоні. Під час минулої зими щодня сюди приходили тисячі місцевих. Конкретно в Оболонському районі, який за розміром є третій в столиці, розгорнуто 109 пунктів незламності. Я думаю, що людей, насправді, як показує практика, влітку ходить менше, але ми готові приймати будь-яку кількість людей. В актовому залі додаткові подовжувачі з розетками і павербанки, генератор і ось такі невеличкі станції. А ще тут можна і подрімати на карематах, чи перекусити, якщо блекаут затягнеться. Це питна вода, чай, кава і серветки, чай необхідний. Ще ми додаємо сюди печиво людям, якщо приходять з малечі, якісь цукерки. Та доки ми знімали, у пункті незламності жодного аншлагу. Більшість киян до блекаутів готувалися і запасалися павербанками та зарядними станціями. Олег Корнієнко, Віктор Зеленков, Факти СТВ, єдині новини.
Як ми вже сказали, через потужну атаку росіян постраждало 15 областей, є загиблі, травмовані і значні руйнування. Через це багато міст і сіл лишилися без світла, зв'язку та води. Тож енергетикам довелося застосовувати екстрені вимкнення. Надвечір ситуацію вдалося стабілізувати. Далі наш зведений матеріал з постраждалих міст про наслідки російського терору. Одна людина загинула, ще шестеро постраждали. Такі наслідки ворожої атаки на Волині. Область цілий ранок атакували шахеди і ракети. Вдома то рвануло так добряче. Жахливо налякались. Дитина аж кричала криком. Пані Ганна живе в будинку, який влучив шахет. У квартирі повибивало шибки, посипалася штукатурка. Та головне, каже, що жива. Усіх жителів евакуювали. До будинку нікого не підпускають. Рятувальники розбирають пошкоджені конструкції на верхньому поверсі. У навколишніх багатоповерхівках вилетіло скло, пошкоджені також магазини і школа поруч. Люди самотужки розчищають від уламків оселі і проклинають Росію. У них немає нічого людського, нічого. Він летів просто на будинок, в якому живуть люди, діти. Влучили окупанти і в об'єкт критичної інфраструктури. Багато населених пунктів опинилися без світла і води. Ворог хоче зробити хаос, щоб не було світло, щоб не працювали лікарні, садочки, школи та інші об'єкти, щоб підприємства ставали. Цього не станеться, нас вже цим не залякати. Щонайменше 6 ракет запустили росіяни по Запорізькій області. Влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури, спалахнула пожежа. 2 ракети вибухнули в селищі неподалік Запоріжжя. Одна поцілила огород за кілька метрів від приватного будинку, пошкодивши стіну й дах. Господар, який саме був на вулиці, загинув. Мені подзвонили, що так і так, упала ракета возле нашого дому. Я приїхала, а він там, де ленточка, він там лежав. Одна людина загинула і 2 поранені на Харківщині. Окупанти гатили по кількох районах. Пошкоджені цивільне підприємство та об'єкт інфраструктури. Постраждала від масованих ударів Дніпропетровщина. Одна людина загинула, ще одна травмована. Ворог атакував область ракетами і шахедами, намагався поцілити по енергетичній інфраструктурі. У Криворізькому районі пошкоджені автомобілі та електролінії. У Дніпровському – руйнування у дачному кооперативі. Та найгірше – людські жертви. Чоловік пані Валентини загинув, коли саме мала закінчитися його зміна. Він прийшов перевірити воду. Я не вірю. Ні, я до сих пор не можу навіть зрозуміти, як так могло. Ворожа атака вщент знищила кілька будинків і потрощила 20 осель. Дім, де живуть рідні Ігоря, знесло вибуховою хвилею. Взрив, бачимо, то був такої сили, що він був тут. Тобто, це там, де ви бачите такі штирі, це була лавочка, стол. Отут був домик, тепер він там. Вранці ворог вдарив ракетами і по Одещині. Поранено 7 людей, зокрема 3 дітей. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Є перебої зі світлом. Уламки ракет понівечили 40 приватних будинків. Та найбільше постраждало транспортне підприємство поблизу. Тут усе вигоріло вщент. 3 водіїв травмовані. Я бачив, як літіла ракета. Вона просто літила, потім зразу по 45 градусів прямо в нашу базу. 15 тягачів згоріло вщент. Багато рефрижераторів, тентованих полуприцепів. На Миколаївщині внаслідок російських обстрілів поранено 3 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. На Львівщині під атакою опинились кілька енергетичних об'єктів. Через ворожі удари виникли перебої зі світлом. Ситуацію вдалося стабілізувати. На місцях працюють енергетики, ДСНС і правоохоронці. 3 людей постраждали внаслідок ракетної атаки на Івано-Франківщині. Через падіння уламків ракет загорілися 2 будинки. Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами ППО було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. 3 людей постраждали. Найдовша повітряна тривога майже 13,5 годин тривала на Черкащині. Попередньо наші захисники збили 3 шахеди. У Золотоніському районі ворожий дрон впав у населеному пункті. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджено 17 садиб електромережі. Активно включаємо всі наші пункти незламності для того, щоб населення і громади могли скористатися першими послугами, які стосуються саме електроенергії, води і всього іншого.
Двоє людей постраждало внаслідок ранішньої ворожої атаки на Вінниччині. Ворог завдав ударів по критичній інфраструктурі. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Вибиті вікна в одній із шкіл. Загалом в області збито 2 ворожих шахеди та 4 крилаті ракети. У Хмельницькому росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури. Пошкоджено 6 приватних осель і 2 багатоповерхівки. В області та місті розгорнули пункти незламності. Частково немає електрики та води. Ірина Балик, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Про наслідки ракетного терору росіян і ситуацію на фронті. Детальніше у вечірньому зверненні президента. Прошу пряму мову. Дорогі українці, українки, зараз ще триває ліквідація наслідків російського удару. Загалом було більше ніж 120 ракет різних типів і більш ніж 100 шахедів. Райони запусків ракет по Україні – це, зокрема, був і повітряний простір Курської області, Білгородської, інших прикордонних регіонів Росії. Також акваторія Чорного моря – територія нашого окупованого Криму. Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї, яка може знищувати терористів саме там, звідки вони завдають ударів. Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень, очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності. Сьогодні почав цей день із окремої тривалої розмови з Головкомом Сирським. І щодо відбиття цього ракетного удару детально, і щодо нашої відповіді Росії, ми готуємо і по застосуванню F-16, і щодо операції в Курській області продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно. За цю добу є більше нашого контролю, є чергове поповнення обмінного фонду. Також Головком доповів щодо ситуації на фронті на Донеччині окремо і на ставці про Покровський напрямок, найбільш важкий, найбільше російських штурмів. Також Времівський напрямок, також Торецький, Курахівський. Є рішення щодо посилення наших позицій. Я дякую кожному солдату, командиру, кожному підрозділу, які роблять все, щоб знищити якнайбільше ворожої сили. Були на ставці сьогодні і всі необхідні доповіді щодо енергетики, стану системи зараз, можливості її відновити, роботи триватимуть цілодобово. Також детально розглянули ситуацію по захисним спорудам на енергооб'єктах. Щодо цього теж є кілька важливих рішень. Я дякую усім, хто дійсно вчасно виконує такі завдання заради нашої держави і наших людей. Ще одне. Провів нараду з керівниками правоохоронних та антикорупційних органів. Були також генеральний прокурор, керівник Державної прикордонної служби України. Були доповіді по протидії колаборантам, по кримінальним провадженням щодо тих, хто виправдовує агресію Росії, служить цій війні проти України. Окремо розглянули питання щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину. Доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За 2 тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань. Всі вони абсолютно зрозумілі. Потрібні дії. Слава Україні! Наші захисники продовжують вдало наступати в Курській області Росії. Протягом останніх 24 годин ЗСУ просунулися від кілометра до 3 кілометрів по лінії зіткнення, повідомляє Генштаб. Ворог намагається зупинити наступ, тому цілодобово б'є з артилерії та авіації. Лише протягом цієї доби путінська армія скинула 44 авіабомби на власні населені пункти. Як повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни, росіяни
перекидають свої сили та резерви на лінію фронту в Курській області. Зокрема, окупанти вже передислокували частину сил з Харківського та Запорізького напрямків, а також підтягнули низку підрозділів зі Сходу. Під масованими обстрілами і не лише сьогодні всі прифронтові території ворог обстрілює як цивільних, так і позиції українських військових. Згідно з даними Генштабу, від початку доби сталося понад сотня бойових зіткнень. На всіх напрямках росіяни намагаються штурмувати. Подекуди із застосуванням керованих авіабомб. От, наприклад, нині на маленьке село Колісниківка Куп'янського району ворог скинув одразу 12 кабів. Активізувались окупанти на Времійському напрямку. Найскладнішою залишається ситуація на підступах до Покровська. Понад третина всіх боїв. Частина досі триває саме на цій ділянці. Із самого Покровська вже тиждень примусово евакуюють сім'ї з дітьми. Більше про це та загалом про ситуацію в регіоні розпитаємо нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами наживо, тож, Костю, вітаю. Розкажи, наскільки було гучно у вас? Вітаю, Таню. Ну, на сході до щоденних обстрілів не звикати, хоча останніми днями тут і справді стало дещо гарячіше. Зараз ми перебуваємо у Костянтинівці, неподалік Центрального парку, де напередодні російський снаряд поранив, травмував одразу 6 місцевих мешканців. І сьогодні стало відомо, що одна з поранених уламками жінок від отриманих травм померла у лікарні. З артилерії росіяни сьогодні також накривали місто. На щастя, минулось без жертв. І також хочу повернутися до вчорашнього обстрілу Краматорська. Напередодні з Іскандером окупанти поцілили у готель, де жили наші колеги, журналісти агентства Reuters. Ще вчора стало відомо, що з-під завалів дістали тіло консультанта з безпеки знімальної групи. Це був громадянин Великобританії. Нині у лікарні Дніпра у тяжкому стані залишається ще один український фронтовий фотожурналіст, оператор Іван Любиш Кірдей. Він супроводжував цю знімальну групу, тож тримаємо кулаки та молимось за його швидке одужання. Загалом від того удару, окрім готелю, пошкоджено ще 17 приватних будинків, 6 багатоповерхівок, 3 підприємства, адмінбудівля та кав'ярня. І пропоную послухати, що про це розповідають місцеві мешканці, які опинились в епіцентрі удару. Стекла повилітали, все. От. Діти тільки прийшли. Лягли отдыхать. И в этот момент произошел этот взрыв. И Даша хорошо, что накрылась этим пододеяльником. Ноги поранены. Шибки повылетали, и все. Там нам дуже повезло. Все, все остальное целое осталось. Так что сейчас если выдали USB, будем окна облаштовывать. Через загострення ситуації Донецька облвійськадміністрація сьогодні ухвалила рішення розширити зону примусової евакуації родин з дітьми у Костянтинівській, а також у Селидівській територіальних громадах. Місто Костянтинівка, власне, також у цьому переліку є. Нагадаю, минулого тижня таке рішення ухвалили щодо Покровської громади та самого Покровська, де нині мешкає понад 40 тисяч людей, з яких майже 3 тисячі – це діти. І, власне, наш наступний сюжет буде про евакуацію та наслідки нехтування нею. Про це дещо згодом. Наша знімальна група побувала у місті Вугледар, де влада почала закликати людей виїжджати до безпечних місць ще понад рік тому. Що зараз відбувається у місті, нам показали бійці 148-ї Житомирської окремої артилерійської бригади ДШВ. І подробиці зараз будуть уже за мить. А поки хочу наголосити на підтримці наших бійців. Сьогодні це вкрай необхідно. Нагадую про те, що триває наша співпраця з десантно-штурмовими військами в рамках проекту «Друзі ДШВ». Долучитися до неї та підтримати десантників гривнею можна за допомогою QR-кодів, які з'являються на ваших екранах упродовж сюжетів. А також це може бути адресний збір або загальний на ДШВ. Інформацію можна про це дізнатися на сайті всеукраїнської платформи «Друзі ДШВ», який з'явиться наприкінці нашого сюжету. А зараз попрошу наших режисерів запустити сюжет.
Попри те, що зараз на вустах Покровськ, почнемо розповідь сусіднього напрямку – Вугледар. Примусову евакуацію з міста влада оголосила ще навесні 23-го. Нині це невеличке містечко, де раніше жило менше 20 тисяч людей, розбите вщент. Росіяни не надто прориваються, аби захопити його, але обходять з усіх боків, щоб витіснити позиції українських військових, які досі у місті є. Це плотно розбирається, хоч і на те, що місто дуже мале. Ну, кожен день сюди летить все, що у них є. Проводять містом нас бійці 148-ї Житомирської окремої артилерійської бригади. 20-річний Микола родом з Донеччини. Більшість свого життя прожив у Бахмуті. У Вугледарі жило чимало друзів молодого бійця. Тут жили багато знайомих, деколи раніше до війни. Колись приїзд, да, тут був приїздами в цьому місці. Як бачите, війна принесла свої сюрпризи. А це вже центр Покровська. У місті досі живе багато людей. За підрахунками влади, понад 42 тисячі. З них майже 3 тисячі – діти. До місць дислокації окупантів звідси, за даними аналітиків, лишилось приблизно 12 кілометрів. Утім, життя тут вирує. Працюють магазини, аптеки, кафе, процвітає вулична торгівля. Дітвора гуляє просто неба. Набагато ближче наблизилось вороже військо і до інших населених пунктів громади, зокрема Мирнограда та Селидового. Лінія фронту знаходиться з лівої сторони у нас приблизно до 3 кілометрів. І хоч абсолютно безпечно у громаді не було спочатку повномасштабного вторгнення, минулого тижня місцева влада оголосила примусову евакуацію родин з дітьми. Нині цим займаються і волонтери, і правоохоронці, і рятувальники. За день ми викладаємося як можемо. В середньому вивозимо до 4-5 сімей з речами, максимально опаковуємо автомобіль. Дорога довга, багато ходів зробити ми не встигаємо. Попри те, що темпи евакуації останніми днями зросли, утім, вони все одно залишаються надто повільними. Чим це загрожує? Повертаємось до Вугледара. Тут чи не біля кожного будинку могили загиблих місцевих. Ховати на цвинтарі вкрай небезпечно. Ті, хто досі переховуються від обстрілів у підвалах, змушені виживати без світла, води, зв'язку, сподіваючись на те, що військові чи волонтери зможуть завести для них провізію. Останні 2-3 дні. Это и день, и ночь. Вот взрывы, взрывы, взрывы. Капеллан приехал, вот он привез. Ну, продукты, опять же, вот привозят гуманитарку, ящиками привозят, получаем. Сподіватися на допомогу від когось тут означає наражати цього когось на небезпеку. Адже за будь-яким пересуванням містом ворог пильно стежить. Над містом постійно літають дрони. Зрозуміти, чи це безпілотники українських армійців, чи ворожі, неможливо, тому постійно доводиться переховуватись або в укриттях, або десь під будинками. Завалена під ним. У таких умовах понад сотня людей живе вже понад рік. І нині вони готуються до зими. Поїдемо і почнемо дрова пилять, рубати. Та чи буде кого і що обігрівати цими дровами – питання радше риторичне. Адже ворог уже окопався подекуди за 300-400 метрів від межі міста. Ось так зараз виглядає одна з багатоповерхівок в Вугледарі, яка склалась після прильоту російського КАБу. І ось тут під завалами досі можуть бути людські тіла. Адже рятувальники, коли трапився прильот, просто не змогли заїхати до міста. І ось такі історії мають слугувати певним нагадуванням для мешканців Покровська, Селидового та інших міст Донеччини, з яких нещодавно місцева влада оголосила примусову евакуацію. Адже ось такі історії яскраво демонструють, що може бути надто пізно для евакуації. Тож, якщо ви зумисно не чекаєте на російських загарбників, а дбаєте про життя своє та своїх близьких, варто дослухатись до повідомлень влади. А ще підтримувати військових, які щодня не лише стримують ворога, а й допомагають тим, хто цього потребує, навіть коли це загрожує власному життю. А зробити це можна за допомогою платформи «Друзі ДШВ», посилання на яку ви бачите на своїх екранах. З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, «Факти ICTV». Єдині новини. З нами зараз на прямому зв'язку Курщина і Павло Розлач, полковник, командир 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Вітаю вас, пане полковнику. Весь світ уже третій тиждень стежить за боями на Курщині. То хто, як не ви, знаєте, що відбувається? Яка зараз ситуація? Всім гарного дня. Ситуація складна, але контрольована. Ми ще переважаємо, давимо противника і завдаємо йому значних втрат. Скажіть, будь ласка, яким чином вдається
просто брати в полон цілими групами росіян. Як вони це роблять і за рахунок чого здаються? І що ви можете сказати, який у них рівень підготовки? Великі групи противника, які ми брали в полон, були в перші дні операції. Оскільки для противника було неочікувано, їхня розвідка не спрацювала, не виявила скупчення підрозділів Збройних сил України. І завдяки гарному плануванню, якісному виконанню нашій розвідці вогню і маневру, ми могли їх оточити і взяти в полон. Але це був ефект несподіванки, а потім вони все одно ж здавалися в полон. За рахунок чого? Але не такими великими групами. За рахунок того, що ми більш навчені, підрозділи десантно-штурмових військ, а там були строковики, пограничники, морська піхота була, і рівень підготовки їхній різний. Там прикордонників і строковиків нижчий, а деякі давали серйозний опір. Це 810-та морської піхоти. Треба віддати належне. Пане Павле, ви вже зазначили, що ситуація складна. Зрозуміло, що багато ви розповісти про це не можете. А тим не менше, як ви мотивуєте наших бійців? Який у них настрій? Найкраща мотивація для солдата – це перемоги на полі бою. І як операція інтенсивно, з великими успіхами пішла, і це надало десантникам моєї бригади сил. А ще це бригада, яка воює вже 10 років, і має крепкий, згуртований колектив фахівців. Знаєте, в нашій навіть на війні, я розповідаю солдатам, своїм офіцерам, все просто. Або ти хижак, або ти здобич. А галицькі леви – це альфа-хижаки, тому все просто. Скажіть, будь ласка, як ви можете розповісти про підтримку? Як ми можемо вас підтримати? Один з найефективніших на нині проєктів – це «Друзі ДШВ». Хто до нього долучається і як ви відчуваєте цю підтримку? Так, це новий проєкт. Він має на меті популяризацію десантно-штурмових військ, розказує про історію, про звитягу, подвиги десантно-штурмових бригад. І на ньому можна підтримати, як ДШВ в цілому, або можна зробити адресну допомогу, вибрати одну з десантно-штурмових бригад, і можна зробити або кожен місяць кошти перечисляти, або разово. Вже маємо там декілька популярних співаків, різного роду меценатів з бізнесу, просто знайомих, різної категорії люди по-різному підтримують і вносять свій вклад, оскільки війну перемагає нація. І тому ця підтримка для нас дуже важлива. Ми можемо мати кошти і адресно їх використовувати на РЕБ, дрони, запчастини для ремонту автомобілів і тому інше. То ви можете зараз закликати глядачів підтримати вас? Для солдата дуже важливо, знаєте, що підтримка його стилу. Він розуміє, що він сражається за свою націю, за свій народ, за свою державу. І люди, які не на війні, вони його підтримують. І підтримують цією допомогою матеріально, цими средствами. Це для солдата дуже допомагає, мотивує, надає сил і розуміння того, що це він все робить недаремно. Він не зневіриться в своїй боротьбі. Саме так. Дякую, пане полковнику. Витримки і перемог нам. Це був Павло Розлач, командир 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
За кордоном нині залишається від 3,5 до 5 мільйонів українських біженців. Насамперед йдеться про країни ЄС і Північної Америки, куди тікали люди від війни у лютому-березні 22-го року. Соціологічні опитування тоді показували, що повернутися додому хоче понад 80% біженців. Та нині картина інша, кажуть соціологи. Щомісяця кількість тих, хто готовий повернутися в Україну, падає на 2%. У багатьох діти в школах, житло або зруйноване, або лишилося на окупованих територіях. Хтось і до того хотів виїжджати з України. Та головне, ніхто вдома не може гарантувати дітям безпеку. Чи є в держави напрацювання, як повертати українців? Ольга Чайко дізнавалася. Олена Добродум із рідного Краматорська виїхала евакуаційним потягом ще 22-го року. З двома донечками спочатку переїхала до Польщі, потім 2 роки прожила у Словаччині. Перший час там допомагали грошима, гуманітаркою та їжею. Потім підтримка зменшилась. Олена працювала де могла та без мови важко. Своє є своє, тобто свій, там куди не кинеться, треба язик знати. Треба, тобто ти фактично там ніхто. Вже 3 місяці вона в Ужгороді, каже, словакам вдячна. У них хороші школи, а от житло дуже дороге, та й загалом вдома краще. Живе у модульному містечку, яке облаштували на території церкви християн-баптистів, та вважає, держава має дбати про тих, хто повернувся, трохи більше. Перше час, коли ми приїхали, допустимо, без ВПО не могла, без справки ВПО не могла дитину відправити в садик. Фінансово перше час потрібна підтримка, поки людина стане на ноги, тобто він знає город, щоб він узнав, тобто знайшов роботу собі. Персональну тренерку Олену Савченко знімаємо у Польщі. Жінка з Миколаєва. У перші дні Великої війни просиділа разом із донькою кілька тижнів у підвалах, потім ризикнула виїхати. Ми, коли їхали з Миколаєва, ми просто їхали з Миколаєва. Ми не знали, куди ми їдемо. Спочатку була Молдова, та вже понад 2 роки вона у Кракові. Польща допомогла фінансово, їй дозволили на пільгових умовах тренуватися. Нині вона ще й працює за фахом тренером у залі, який нещодавно відкрили українці. Мені здавалося, що мені обов'язково треба ідеально розмовляти польською мовою, щоб працювати тут тренером. Аж допоки до мене дійшло, що я можу якось знайти українських людей, які хочуть тренуватися. І поступово разом з цим я самостійно вивчала польську мову. Тобто на сьогодні я вже маю і польськомовних клієнтів. Спочатку фінансово підтримали Польща та ООН. Допомагає колишній чоловік. Ще 8 тисяч гривень на дитину щомісяця дає польський уряд. Вже з осені таку допомогу залишить лише тим, хто відвідує польські навчальні заклади, тож донька піде до ліцею. В Олени нині кілька робіт. Питання, повертатися в Україну чи ні, дуже болюче. І відповіді на нього поки нема. Це питання, яке штурмує мій мозок, мою душу, моє серце щодня. Дуже важко, коли я десь бачу літніх людей. Я завжди думаю, що десь там мої батьки і що їм важко, і мені треба бути поруч з ними. Моя місія зараз – це моя дитина, яку треба поставити на ноги. І, ну, чесно кажучи, тут мені це робити легше, ніж якби ми це робили вдома. Щомісяця кількість українців, які прагнуть повернутися додому, знижується, констатують демографи. Якщо на початку широкомасштабної війни це було понад 80%, нині десь половина. 20% хочуть лишитися за кордоном, бо там вчаться діти, у когось є робота, житло, фінансова підтримка. А ще там безпечно. За даними МЗС, у ЄС, Британії та Північній Америці понад 6 мільйонів наших громадян. Ті, хто говорить в опитуваннях, що вони точно повернуться, можуть залишитися, і навпаки ті, хто говорить, що вони можуть залишитись в країні перебування, частина з них теж може повернутися. Десь з кожним місяцем на 2% пункти зменшується частка тих, хто заявляє про те, що вони намірені повертатися. Фінансова підтримка біженців колись завершиться, та люди повертатимуться, якщо Україна стане комфортною, розуміють у Мінсоцполітики. Нині тут розробляють демографічну стратегію до 2040 року, і один із пунктів стосується мігрантів та внутрішніх переселенців. Загалом це понад 9,5 мільйонів людей –
Документ підготують до осені, а далі уряд дасть завдання різним міністерствам. Одна з пропозицій Мінсоцу – надавати переселенцям субсидію на оренду житла, схоже на ту, яку робить Німеччина. Також тут просять не порівнювати виплати у ЄС та в Україні. Ця родина може отримувати і виплати ВПО, житлово-комунальні субсидії. Це можуть бути додаткова, наприклад, допомога одинокій мамі, чи, наприклад, допомога по інвалідності. І тому завжди потрібно порівнювати комплексно. Але наше завдання – не підсадити родину на голку такої невеликої, але постійної допомоги. Наше завдання – допомогти родині максимально стати на ноги. Коли дуже шумно, то приходиться йти. Спускаємося. Не біжимо. Родина Тарусіних показує нам укриття у своєму будиночку у містечку Хансена на Київщині. Сюди потрапили вже у березні цього року. Самі вони з Краматорського району. 4 роки тому заснували там будинок сімейного типу, мають 3 своїх дітей, 7 прийомних. Та зараз у їхньому рідному регіоні бої. У перші дні великого наступу виїхали до Німеччини, витримали там 11 місяців. Приїхали в Німеччину, дуже злякалися, що не розуміємо язика. Зовсім. Пішли в магазин, а там зовсім нічого. З людьми ж не побалакаєш. Поначалу було все добре, а потім почали дітей вже ображати в школі, на жаль. І приходили зі школи, казали, поїхали на Україну назад. Серед плюсів життя у Німеччині – це суттєва фінансова підтримка. В Україні переселенці отримують від 2 до 3 тисяч гривень перші півроку після реєстрації. Батьки-вихователі мають ще зарплату, також поталанило із житлом, а от питання безпеки – болюче. На Донеччину повернутися не можна, на Київщині теж неспокійно. Обстріли оці, роботи немає, зарплати дуже тут малі. Звісно, от сьогодні буквально були вибухи. Ходили в бомбосховище з дітьми. Якщо стане зовсім небезпечно, каже, їм знову доведеться виїжджати. Та все ж стратегію повернення треба розробляти уже, вважають експерти. Після перемоги ті, хто хоче повернутися, роблять це, як правило, у перший рік. Далі ці процеси регулювати буде ще складніше. Ольга Чайко, Світлана Ковбиця та Оксана Бунтівська. Факти. ICTV. Єдині новини. Ціни на газ залишаться незмінними щонайменше до кінця квітня наступного року. Кабінет міністрів офіційно продовжив дію спецобов'язків так званого ПСО щодо постачання газу. Згідно з рішенням уряду, до 30 квітня 2025 року, тобто весь наступний опалювальний сезон, ціни на газ для споживачів гарантовано не зміняться. Йдеться, зокрема, про побутових споживачів, тобто населення, а також виробників тепла, електрики та операторів газорозподільних систем. Залежно від категорії споживачів, вартість блакитного палива коливатиметься від 7 гривень 42 копійок до 16 гривень 50 копійок за кубометр. Для населення ж газ і надалі коштуватиме 7 гривень 96 копійок за куб. Очільник групи «Нафтогазу» Олексій Чернишов наголошує, газ на сьогодні є основним гарантованим джерелом енергії. Тож «Нафтогаз» як найбільша національна енергетична компанія України та видобувник газу продовжуватиме бути опорою для українців у ці складні часи. «Нафтогаз» – національна компанія, яка діє виключно в національних інтересах. Урядом прийнято рішення щодо продовження ПСО, тому ціна на газ залишається стабільною протягом цього року, так і протягом наступного опалювального сезону. Тому маю заспокоїти наших споживачів, а це і домогосподарства, це мільйони людей, це мільйони родин, це і міста, це органи місцевого самоврядування, підприємства «Теплокомуненерго». Українського газу вистачить, ми збільшуємо видобуток, Україна буде з газом, як протягом літа, і що головне, протягом наступної зими. Україна втрачає молодь. Це демонструє цьогорічна вступна кампанія, яка майже завершилася. До вишів подали заяви на 33% менше абітурієнтів, ніж торік. 7 тисяч підлітків відмовилися від бюджетних місць удома на користь навчання за кордоном. Найпопулярнішою спеціальністю цього року виявилася психологія. І традиційно мало вступників на точні науки – фізику та хімію. Продовжить Наталя Кулик. У когось уже почався навчальний процес, де ще працюють приймальні комісії. Вступники доносять необхідні документи. Найпопулярнішим вишем цьогоріч став Львівський національний університет імені Івана Франка. Понад 32 тисячі заяв на бакалаврат від 18 тисяч вступників.
Зарахували на перший курс 5300 студентів. Це більше, ніж торік, десь на 200 дітей. Студенти обирають в своїй більшості безпечні університети, які дають якісну вищу освіту. Ми працюємо в аудиторному форматі, теж є однією з наших переваг на даний момент, тому що здобувачі освіти хочуть навчатися аудиторно, а не дистанційно. Яна з Харкова до Львова переїхала з батьками 22-го. Вдома ще небезпечно, плюс після останніх років на дистанційці у школі хотілося б вже навчатися наживо. Обрала Львів, хоча подавала документи у харківський виш. Коли ти там живеш, у Харкові, це постійні прильоти, це дуже навіть просто страшно засипати. Ну і плюс тому, що в Харкові зараз дистанційне навчання, а на мою думку, очне навчання є більш ефективнішим. Ну і хочеться якихось там подружок, нові знайомства, знаєте, тому студентське життя таке наповнене. Наступний за популярністю цього року Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Сюди подали близько 30 тисяч заяв, теж 18 тисяч абітурієнтів. Але з огляду на потужність закладу, тут на перший курс зарахували приблизно 7 тисяч вступників. Хоча це трохи менше, ніж торік. З минулої осені університет повернувся до навчання в аудиторіях. Якщо тоді це рішення спричинило хейт, нині у студентів і батьків запит на навчання офлайн. Незмінно найбільше абітурієнтів вступили на гуманітарні спеціальності. Останні роки дуже популярна психологія. Постійні лідери у виші – філологія, право, міжнародні відносини, маркетинг, журналістика. А ось точні науки досі мало цікавлять українську молодь. Щодо природничих наук – хімії, біології, фізики, прикладної фізики, наук про землю, географію. І це те, що насправді є популярним в європейських країнах і наших випускниць і випускників, що бакалаврату, що магістратури радо беруть як європейські університети, так і міжнародні компанії. Ми набрали найбільше хіміків по Україні, але їх менше сотні. Ось це нас бентежить. Молоді фахівці критично потрібні нашій фармацевтичній галузі. Фармкомпанії миттєво забирають випускників. Але щороку на факультеті хімії недобір. Така ж історія з геологами, які потрібні країні для відновлення розмінованих земель. У Київській політехніці кажуть, у них біда на спеціальностях, де треба знати фізику. На фізику в Україні на НМТ зареєструвалося всього лише близько 7 тисяч загалом по Україні осіб. Ну, а відповідно, здали його ще дещо менше. Натомість аншлаг цього року був на психологію 100 заяв на одне місце. Непоганим попитом користувалися такі спеціальності, як реабілітація та терапія, а також авіаційна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека. Цього року ми почали набирати на програми технології радіоелектронної боротьби. Створили освітню програму щодо гуманітарного розмінування. У КПІ визнають, відтік студентів через виїзд за кордон відчувається. Навіть вступ на бюджет не мотивують дітей та батьків залишатися вдома. Але є поодинокі випадки, коли діти, які здавали НМТ за кордоном, вступають саме в українські виші і повертаються додому. Діти, які вступили в минулому році в університети Європи, зараз хочуть перевестись до Каразінського університету. Тому ми не повинні хвилюватися, ми повинні давати можливість дітям попробувати. Каразінський університет у Харкові, який ворог постійно тероризує та обстрілює, цьогоріч отримав понад 10 тисяч заяв від вступників. Навчання буде онлайн, але багато вишів-партнерів з безпечних регіонів приймають дітей для проведення практичних занять. Харків'яни вже навчилися жити в будь-яких умовах, і це ніяким чином не буде відображатися на якості навчання. Олексій здав НМТ з фізики на 200 балів, математику на 194. Навчання за кордоном навіть не розглядав. Хоче бути фізиком-ядерником. Конкретно по моїй спеціальності Каразінський, мабуть, був навіть кращим вибором, ніж умовний Кембридж. Тому що у Каразінському є давня історія підготовки фахівців з моєї спеціальності. Достатньо фахівців, необхідних для відбудови України, набрав профільний виш – архітекторів та спеціалістів з будівництва. Конкурс – 5-6 абітурієнтів на місце. Цього року додали важливу нині навчальну програму. Будівництво особливих споруд, скажімо так, наприклад, фортифікаційних, сховищ і інших. Це магістерська програма, освітня програма, вона щойно створена. Потім будемо дивитися, розвивати її, можливо, бакалаврську. У виші теж кажуть про відтік дітей, поки показники не критичні. Заохотити молодь залишатися в Україні мали б державні гранти.
Уряд обіцяє студентам, котрі вступили на контракт, 15 та 25 тисяч на рік на оплату частини вартості навчання. Якщо спеціальність критично важлива для країни, сума гранту може бути більшою. 174 виші долучилися до проєкту. Подати заявку можна вже з 5 вересня. Попередньо державні гранти можуть отримати до 20 тисяч вступників. Це десь чверть від усіх потенційних контрактників. Наталя Кулик, Тетяна Доцяк та Мирослава Соколовська, Факт ICTV. Марафон «Єдині новини». Вона глибока і європейська, але Захід про неї знав значно менше, ніж про російську. Мова про українську культуру. Від початку незалежності ми довго відходили від радянщини, а потім від тривалого російського засилля. Наш ворог 300 років просував свою культуру і рекламував «Руський балет», велику русську музику і літературу. Тож, коли прийшла велика війна, європейцям знадобився час, щоб зрозуміти, хто друг, а хто ворог. Про те, як недооцінили культуру і як це виправляти, в матеріалі Оксани Михайлової. Відділити Достоєвського і Чехова від російських танків пересічний європейець не може. Які б геноциди не влаштовували в Україні чи в інших країнах, їм, їхньому балету, їхньому театру, їхнім книжкам, авторам, все це списують без питань. Україна, вона була незалежною нібито де-юре, але вона не була незалежною де-факто. Ставка на те, що не важливо, на якому язикі, щоб дороги були хороші, так? Щоб кацапські танки швидше просувалися. А суспільство що? Суспільство те, що в суспільстві велика була зацікавленість до культури. У нас, що суспільство підіймає оці всі проблеми. Поки Росія 300 років вкладала в духовні скріпи, понищена геноцидами Україна, свою культуру занедбала навіть у роки незалежності. Ми всі ці 30 років не усвідомлювали значення культури. Культура сприймалася у нас як дозвілля. Тобто це щось не обов'язкове, це така вишенька на торті, щось, що ми, коли у нас є вільний час, і ми вже поробили все, що ми хотіли, тоді можна, напевно, піти як опцію або в музей, або в філармонію, або в оперу. Ми надто пізно усвідомили безцінність культури. Ми воюємо за наш спосіб життя, що означає практично за нашу культуру. Розумієте, ми точно не за територію. Тобто територія – це частка, це важлива частка, за що ми воюємо. Але головне – за наш спосіб життя. Іван Малкович згадує, як 10 років українська книга добивалася хоча б мінімальних шансів на життя. В Києві немає книгарень, де продавати. Інтернету нема, нема як рекламувати. І ці продажі були такі дуже плачевні. Українські податки душили українську книгу, і українських урядовців це не турбувало. То росіяни відкривали свої книгарні. І в вітринах там були російські книжки, енциклопедії з царями, з їхніми цими кремлями. Все. А наші книжки десь там були ззаду. Скільки ми боролися, скільки збиралися, пропонували, давайте якісь акцизи на російську книжку, щоб вона була дорожча. Тому що вона була дешевша, ми не могли з нею боротися, бо це були тиражні книжки, великі наклади. Як ти з ними поборешся? Українська книжка, наприклад, не могла конкурувати з аналогічним перекладом російською, бо тираж в 3 тисячі і тираж в 30 тисяч – це абсолютно різна вартість друку. І коли на поличці стоїть одна і та сама перекладена книжка за ціною там 250 і 200 гривень, то, очевидно, людина обирала за 200. А що читач, слухач і глядач? Що пропонував Маскульт, те й споживали. За це не тримає на українців зла Марія Бурмака. Родом із Харкова, вона співала українською завжди. Що приїжджають російські артисти, їм кращі гримерки, зовсім інші гонорари. Артистам в серіалах зовсім інші гонорари. Що стосується музики, то, ви знаєте, люди приїжджали з Росії. Україна для них це просто був ще й до того ринок. Викуповувався час на різних каналах. Треба було українській культурі дуже сильно допомагати. Культурі, книговидавництву, пресі. Бо, знову ж я кажу, люди в масі своїй будуть слухати те, що їм просто отак от вбили в голову. А їм вбивали в голову, власне, те, що російське краще, українське другорядне.
Якщо ми свою культуру недолюбили, то за кордоном і поготів. І хто зна, може швидше би їхали західні танки і летіли літаки, якби Європа розуміла, що в Україні захищає своє. Ви пам'ятаєте, що сталося, наприклад, зі світом, коли пожежа в Нотр-Дамі сталася? Весь світ просто... Ну, це тривало доволі довго. Ці гроші збиралися ще дуже-дуже довго. Всі про це говорили, всі про це писали, тому що це є частина світової культури. І ніхто не говорить, що французи самі мають розібратися зі своєю проблемою. Так само і тут. Якби європейці знали про те, що в Україні є українське барокко, і що це частина європейської культури, це має бути частиною усвідомленого, да? От усвідомленої цієї роботи. У художника Макова свій красномовний приклад. Це знову ж таки, ну, відома вже історія. Збомбили дім, де були роботи Марії Примаченко. Чим це закінчилося? Тим, що ми не можемо подати цей акт вандалізму росіян як акт геноциду, тому що знищення культури – це геноцид. Розумієте? Так от ми не можемо до міжнародного суду подати як акт геноциду, тому що цей будинок ніколи, ніде не був зареєстрований як музей Примаченко. Не було музею Примаченко. Був будинок, де лежали її роботи. Сьогодні в української культури відродження. Ми подвійними темпами повертаємо втрачене. Ну, десь з літа, мабуть, 22-го року, коли мало впасти книговидання, ми відчули якийсь приплив нових людей. І я зразу ризикнув припустити, що влилися ті люди, які читали російську книжку, за інерцією. Українці, але за інерцією їм було так удобніше читати російською мовою. Вони почали відкривати для себе не тільки там українські перекладні книжки, а й українських авторів. І починається якесь нове дихання. І ну, це просто такою жахливою ціною. Але як це чудово, коли ми не бачимо тут цих кацапських книжок. Яскравий приклад – книгарня «Сенс» на Хрещатику. На вході – сміливий заклик. До нас можна з собаками, котами, ховрахами та уявними друзями. Що завгодно, аби не російською. Проєкт одразу став успішним серед українців і нечисленних туристів. Мені хотілося, щоб книжка і культура, вони якби вилізли з підвалів, якихось закоулків і райончиків, і стала ось на суперпомітному місці. І більш помітного місця, на мою думку, ніж ось це, де ми зараз з вами знаходимось, в Києві і, мабуть, в Україні не існує. Ми виходимо з метро Хрещатик, одразу бачимо величезну книгарню. Це головна вулиця країни, тут проходили найбільші революційні події. Тут Путін хотів провести парад вже 3 березня, чи коли там за 3 дні. А ми показуємо, що ми тут відкриваємо український простір для української книжки, української культури. Нині українській культурі слід інтегруватися в міжнародний контекст. І це невпинна робота. Ми воюємо з прагматичним, цинічним ворогом. І нам теж треба бути прагматичними і цинічними. І коли ми кажемо про просування культури... Знаєте, в мене дуже велика практика. Знаєте, коли ти робиш виставку і ти очікуєш на якийсь інтерес до цих робіт, то реальний серйозний інтерес, він приходить через 5-7 років, розумієте? Так от просуванням культури буде те саме, тільки там не 5-7 років, а там так 20-30-40 років. Піде на те, щоб з'явився інтерес до того, що ми починаємо просувати зараз. Без підтримки держави тут ніяк. І коли наш український продукт культурний буде знаний і який буде любити іноземець, він буде більш до нас емоційно прив'язаний, і ми зможемо з ним розмовляти не так, як «Ой, дайте нам зброю, а хто ви такі?» Ви ж вчора казали, що у вас одна корупція, що як ми вам дамо зброю, її ж вкрадуть. Ось. А коли є культурний продукт, коли кожна домогосподарка в США знає, що її улюблений телесеріал або книжка, або ще щось створено в Україні українцями, далі, то вона емоційно вже набагато сильніше до нас прив'язана, і вона буде відстоювати на вулицях або перед своїм конгресменом, або ще якось, до чого ви не допомагаєте українцю. Особливо, коли йдеться про велику світову сцену, музей чи виставку. Чому як волонтери ми можемо машину купити, можемо дрони купити, можемо їжу, можемо воду, можемо там якесь снаряддя, можемо.
І навіть якщо ми накопичимо гроші і захочемо купити F-16, то ми вже F-16 не можемо. Чому? Тому що там, де домовляються про F-16, без держави не піде. Так от там, де домовляються про оренду великих музейних площин і великих музеїв, що там зробити велику виставку, презентуючи Україну, там без держави не вийде. І саме нашому поколінню випало збагнути. Втрачаючи культуру, ми втрачаємо себе. Це покоління побачило, що українців вбивають, українців знищують. І тепер це такий історичний урок, і хотілося б, щоб ця пам'ять була назавжди. Оксана Михайлова, Тетяна Доцяк, Дмитро Матвієнко, Євген Зозуля та Максиміліан Ільченко. Факти ACTV. Єдині новини. Ну, а поки на сам кінець нагадаю, що сьогодні, у понеділок, 26 серпня, Росія завдала одного з наймасовіших ударів комбінованого типу, запустивши по Україні щонайменше 127 ракет різного типу та практично одночасно 109 шахедів. Наші сили протиповітряної оборони показали дійсно дива і знищили 102 ракети та 99 дронів. Та все ж внаслідок удару постраждало 15 областей, убито 5 людей, 47 поранених. З них четверо діти. Зруйновано житлові будинки, промислові об'єкти та пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Через це в багатьох містах і селах досі є проблеми зі світлом, водою і зв'язком. І ось видання Forbes підрахувало, що сьогоднішня атака на Україну коштувала Росії 1 мільярд і майже 300 мільйонів доларів. А на цьому все, що ми встигаємо вам розповісти. Тримаємо стрій, бережимо своїх і побачимось.